Колеги, у мене таке враження, що хтось в залі дуже почав переживати, що країна почне злазити з голки кредитів Міжнародного валютного фонду. Шановний Віктор Михайлович, скажіть, будь ласка, а це не ви виступали в цьому залі проти енергосервісних контрактів, які відкривають країні шлях до енергонезалежності? А це не ви неодноразово були міністром фінансів? І сьогодні відтік в офшори з України від 8 до 12 мільярдів доларів. Це не результати вашої політики? Скажіть, будь ласка, а в Македонії, коли яка сьогодні є номер один по створенню робочих місць, номер один, коли там є звільнено 10 років не тільки від корпоративних податків, а навіть від податку на додану вартість. Чи не здається вам, нам з вами, що ми зараз стоїмо на роздоріжжі, обирати між підтримкою власного виробника, залученням інвестицій і нормальною економікою, і між сировинною прірвою і кредитами МВФ, як вічним ярмом? Обирайте, будь ласка.